Розділ сьомий. Зоря іде, долю веде народ. Під осінніми високими зорями затихають оселі, і тепер стає чутнішою, мова роси, напівроздягнених дерев і в задуманих соняшників, що вже не тягнуться ні до сонця, ні до зірок. Мене все життя ваблять і хвилюють зорі, їхня довершена і завжди нова краса. І таємнича мінливість, і дивовижні розповіді про них. Та й перші спогади мого дитинства починаються із зірок. І тепер, проживши піввіку, я згадую далеке вечірнє Стависько, потемнилі в жалобі трави, що завтра стануть сіном, велетенські шоломи копиць, останні срібний дзвін коси і перший скрип деркача. І соняшник вогника під косарським таганком, і пофоркування невидимих коней, що зайшли в туман, і тонкий посвист дрібних черяд, що струшують зі своїх крилець росу, і дитячий схлип річечки, в яку на все літо повходили м'ята, павені вічка, дикі півники, та й не журяться, а цвітуть собі. І над усім цим світом, де пахощі сіна, злегка притрушує туман і дух молодого, ще не затужавілого зерна сяють найкращі зорі мого дитинства. Навіть далекий вогник на хуторі біля містка теж, здається мені, зорею, що стала в чиємусь вікні, щоб радісніше жилося добрим людям, от аби нам узяти одну зірку у свою оселю. І, здається мені, що, минувши потемнілі вітряки, я входжу в синє край неба, бери з нього свою зірку та й навпростець полями поспішаю в село. А в цей час невидимий сон, що причаївся в узголів'ї на другому покосі, торкається по вік і наближає до мене зірки. Їх стає все більше та більше, ось вони закружляли, наче золота метелиця, я почув їхній шелест, їхню музику і поплив, поплив на хиткому човнику по химерних ріках сну. Я подягнувся до пісні, до неба, до вечірньої зорі і замер у тому смутку і диві, що їх робив чийсь голос. З моїм дитячим серцем віджурилась, відзвеніла пісня на шляху, зникли вершники вдалині, а дід, похитуючи головою, зітхнув раз і вдруге, Що стихенько сказав до себе, а потім обернувся до мене. Життя чуєш, і він, Шевченко, бо соняш до школи ходив. Такий був наш Латаний талант а завтра, дитино, як доживемо дня, підстрижу тебе, візьму за руку та підемо до школи. Дідусю, це насправді аж тьохнуло в мене в серці і дрогнув голос. А тож я сказав, так і зроблю. І книжку мені купите, в надії прикипів я очима до дідового обличчя. І книжку тобі купимо, і чорнила з бузини зробимо, і на крамну сорочечку розстараємось. а потім гляди. Наче чібітки розживемося, підіб'ємо їх під ковами, будеш іти, межи, люди, і вибивати іскри. Справді, вірю і не вірю, що стільки щастя може прийти одній людині. Я вдячно прихиляюсь до діда і між зорями мого дитинства розшукую вечірню зорю поета, що буде мені сяяти все життя. І радість і горе ходили цієї ночі разом. Прокинувся дід на світанку з хворобою в грудях, її вже не змогли вигнати ні піч, ні парене зерно. Через три дні спочивав у домовині. На подушці біля його голови востаннє лежали любисток, материнка і шавля. І хоч як я плакав, як я благав, щоб він підвівся, дідусь вперше в житті не послухав мене. Недовго пережила його і дружина. Тяжко засумувавши, вона злягла, а коли почула свою смертну годину, підвелася сама, вибіліла стіни, помастила долівку, принесла з городу прив'ялих чорнобривців, купчаків і паністки розкидала по хаті і звеліла увечері скликати рідню. При поганенькому бензином, заправленому сліпаку, востаннє вечеряла зі своїм родом бабуня. І хоча її думи й очі вже летіли в небо, ніхто не вірив, що вона прощається зі світом, адже й мастила, і прибирала сьогодні в хаті, і нічого, крім душі, не боліла в неї. Та, напевне, біль душі найстрашніший біль через день бабуню поховали поруч з дідусем. рідня – і осінний день плакали над її могилою, а із цвинтарної груші в могилу впала грушка. Напевне, для того, щоб бабуня і на тому світі садила сади.